Ну що ж, давайте розпочинати. Усім привіт! Ви на каналі студії D3C. Сьогодні я хотіла би провести трішки інший формат відео. Я Оксана, архітектор-засновник студії D3C Architecture Studio. Сьогодні відповім на часто задавані питання, які турбують наших клієнтів при виборі архітектурної або дизайнерської студії. А також відповім, як ми підходимо до вирішення того чи іншого питання. Ну що ж, ми починаємо. А ви не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. І так, перше питання. Що слід враховувати при виборі архітектурної студії? Я би відповідь на це питання поділила би на декілька спектрів. З однієї сторони, це був би персональний і естетичний, а з другої сторони професійний. Тому що насамперед людина, коли шукає студію або окремого професіонала, вона шукає в соцмережах, вона дивиться інформацію, дивиться, можливо, відгуки є, але насамперед портфоліо, якісь фото, про що пишуть, як показують свої роботи, і ми асоціюємо, чи нам це підходить, чи не підходить, чи це наш стиль, чи не наш стиль. Напевно, це буде перший такий індикатор. Далі, коли вже ви підібрали студію чи декілька студій, які вам подобаються, це перша зустріч. У нас D3C така перша зустріч, звичайно, безкоштовна, і на ній, так як і одна сторона, так і інша, спілкуються, клієнт розказує, про що його проект, які його цінності і що він хоче отримати в кінцевому результаті. З іншої сторони, так само студія чи архітектор, який вислуховує побажання замовника, він буде асоціювати і определяти, чи сходяться їхні бачення, чи можуть вони виконати побажання, і чи взагалі вони працюють в такому напрямку. Тому ця зустріч – це для того, щоб зрозуміти, відчути один одного, чи підходити як клієнт студії, так і студія клієнту. Звичайно, не завжди все виходить ідеально, але чим гармонічніше буде зв'язок, порозуміння між людьми, тим краще вийде проект. Тому що ціль студії – це реалізувати ваші побажання, ваші цінності, зробити вам комфортний, приємний простір, яким ви будете задоволені. І для цього нам потрібно краще зрозуміти людину, її побажання, її звички, її бачення, щоб краще розкрити і підібрати правильний стиль і напрямок розробки проекту. Також, по іншу сторону, можна взяти якісь професійні якості, які ми не завжди можемо перевірити чи дізнатися про них, але теж дивитися, трішки прислухатися до того, як вам подають проект, про що говорить вам професіонал, наскільки він розуміє бачення, проблематику проекту, підхід, можливо, якісь нюанси, є якісь елементи. Також, я рахую, дуже важливо вам оприділити, наскільки ви хочете комунікувати з студією, а студія, наскільки в неї є політика комунікувати з клієнтами. Тому що, можливо, ви хочете бути дуже зануреним в проект, його розробку, стадії, в кожній зміни і в кожну деталь. А студія не настільки співпрацює з клієнтом. Вони, можливо, зробили свій перший чек-ліст і далі вже розробляють проект, і вас вже запросять, коли там потрібно буде робити якісь коректировки. І є варіанти, коли вам дають там 3 вправки, і вам дають цей проект, оце виправили, все, на цьому закінчився, проект закінчився, будь ласка, гроші і до побачення. Так само спитайте, які стадії проекту, наскільки вони діляться, скільки вони важливі, скільки часу вони будуть займати кожну з цих стадій. Це якісь деякі з таких аспектів, що зараз мені спадають на думку, щоб більше зрозуміти, наскільки вам підходить взагалі підхід до роботи цього професіонала чи цієї студії конкретно. Це не так легко. Легкий формат, він не є легким. І як ви підходите до сталого архітектурного проєктування у ваших проєктах? Так, в D3C ми дійсно робимо акцент на енергозберігаюче, на стале будівництво. Тому що ми рахуємо, що в цьому розвитку, в цьому напрямку є дуже важлива частинка для нашого майбутнього комфорту та благополуччя в будинку, оселі, які ми проживаємо. Для нас же ж насамперед енергозберігаюче та стале будівництво – це те, щоб вам було затишно, щоб вам було здорово в будинку, щоб не використовувати токсичні матеріали, щоб не був ваш будинок мало енергозберігаючий або з якимись містками холоду, щоб потім як наслідок це будуть втрати тепла і буде висока комуналка, і не буде комфорту всередині приміщення. Тому взагалі ціль енергозберігаючого чи сталого будівництва чи навіть інтер'єру – це створити комфортний, затишний та здоровий простір всередині вашого будинку. І при цьому зробити максимально все
так, щоб ви чим менше витрачали на те, щоб обігріти будинок чи охолодити його. І для цього не потрібно щось дуже дорогі, якісь технології і щось грандіозне. Для цього, насправді, в великій своєму відсотку мірі достатньо просто пасивних технологій для енергозберігання. Тобто утеплення, хороші вікна, хороші двері, правильна орієнтація, правильне вивчення ділянки, якщо це будинок, розположення приміщень, якісь базові речі, які ставалися би базові для проєктування. Якщо ми їх будемо враховувати і від цього відштовхуватися, то ваш будинок буде на ряд кращим. Які етапи включає створення архітектурного проєкту? Справді, у нас на студії дійсно є 4 етапи, при яких ми розробляємо архітектурний проєкт або дизайнерський проєкт. Це підходить як для одного, так і для іншого, які ми ділимо навіть за своєю ціною. Ми не беремо на початку всю ціну за проєкт і так само не залишаємо це до кінця, ми розподіляємо. Ці етапи по відношенню до роботи і взагалі до кошторису діляться на 10%, 30, 30 і 30. На цій першій стадії ми вивчаємо. Ми вивчаємо проєкт, ми вивчаємо, якщо це будинок, то, наприклад, зону, обмеження зони, ділянку, і яка є орієнтація, які плюси і мінуси, щоб розуміти, як нам більш-менш організовувати це. Якщо це інтер'єр, якщо це квартира, наприклад, теж саме, ми теж йдемо на об'єкт, міряємо його, вивчаємо, дивимося, які плюси і мінуси, так само, які є комунікації, інсталяції, що нам потрібно змінити, чи що додати, чи що відняти, в залежності по потребам і по тому, що хоче замовник. На цій же ж першій стадії ми робимо вже якісь орієнтивні ескізи, плани, як ми бачимо майбутній проєкт. І після цього ми зустрічаємося з клієнтами. Зазвичай на цю стадію йде тиждень-два, в залежності від складності. Далі ми зустрічаємося з замовником, говоримо, можливо, є якісь проблеми, можливо, є якісь нюанси, які потрібно проговорити, які ми дізналися в процесі підготовки. І обговорюємо перші якісь плани орієнтації. Так само при цій зустрічі замовник вносить якісь свої корективи, з чимось погоджується, з чимось ні. Вже відштовхуючись від цього, ми переходимо в слідуючий етап, який вже буде більш ескізний етап. Ми вже робимо якийсь детальніший план, можливо, вже підбираємо матеріали, дивимося, вже більш детальна організація, якісь перші плани, види. І вже для наступної зустрічі з замовником ми вже йому даємо більш ескізний проєкт, в якому він може побачити вже свій будинок, чи, можливо, квартиру, інтер'єр перший, як він більш-менш може виглядати, які там можуть бути більш-менш матеріали, стиль, дизайн. Вже в слідчому етапі ми розробляємо плани, ми розробляємо конструктивні плани, ми розробляємо плани інсталяції, комунікації. Якщо це інтер'єрний дизайн, то теж саме розробляються всі плани, які стіни додаються чи віднімаються, що змінюється, де переложується якась комунікація, чи змінюється в сторону, там іде витяжка, чи ще щось типу того. Тобто робляться всі плани, яка буде стеля, яка буде підлога, стіни. По завершенню цієї стадії ми вже переходимо до більш фінальної. Ми створюємо альбом з усіма матеріалами, фурнітурою, меблями щодо дизайну інтер'єру. Якщо це до будівлі, є інсталяції, є матеріали для даху, для вікон, тому ми все рівно робимо альбом з підбірками цих матеріалів, яка їхня ціна, скільки їх потрібно, який їхній об'єм, де їх можна придбати. Тому так само робиться такий альбом. Потім ми ще робимо кошторис. Це кошторис як і матеріалів, так і робіт. Скільки будуть коштувати роботи, знести ці стіни, побудувати, нанести штукатурку, положити підлогу, і сам матеріал, і всі інсталяції. Так само для побудови будинку. Тобто, скільки вам буде коштувати, як вирити фундамент, залити його, звести стіни, покласти дах і все, що вам потрібно. Як довго триває кожен етап? Я вже сказала, що перший етап, він триває десь, нехай 2 тижні. Слідуючі етапи важко сказати з точністю, тому що все залежить від проєкту, від його складності, але взагалом розробка проєкту йде не менше, ніж 3 місяці. Насправді, багато студій можуть його зробити за тиждень, за 2, за місяць. Я знаю, як це робиться, і це робиться, м'яко кажучи, не дуже професійно і не дуже занурюючись в деталі. Вам можуть зробити такий проєкт, вам дадуть плани, вам дадуть якісь навіть, можливо, рендери швидкі або просто скріни з Archicad чи з Revit, але
Просто по факту, потім, коли ви захочете його реалізовувати, буде дуже багато питань, дуже багато проблем і переробок. Тому що по моєму досвіду, і це не важливо, чи це було в Іспанії, чи це було в Бельгії, де я працювала із великими і маленькими компаніями, чи в Україні, все одне і те ж. Ми дуже хочемо, особливо чим більша компанія, чим більше років вона на ринку, вона вже найбільше кожен проект – це вже конвеєр. І вона хоче пришвидшити його, чим швидше зробити, тим швидше отримати гроші. Але зазвичай в цьому потім дуже багато правил. Тому мій висновок – краще приділити більше часу розробці, продумці, аналізу усіх деталей всієї роботи, зробити нормальний проект, в якому потім буде менше проблем. Тому що по факту, по будівництву, в нас завжди буде щось, що ми не очікуємо. Якщо ми і не будемо робити ось цього попереднього всієї розробки, для чого ми взагалі робимо цей весь проект, то цих проблем буде потім ще більше. Як ви враховуєте особистий стиль у своїх дизайнах? Що ж, в недавньому відео про тенденції в дизайні інтер'єру я казала, що зараз вже не є в тренді ось такі дуже мінімалістичні, ніякі прості проекти, в яких немає ні душі, ні характеру. Зараз більше йде тенденція на те, щоб робити більш персоналізовані, з якимись елементами, з якимись мотивами, які ось і чітко будуть відображати, наприклад, зону, де живе людина, країну, або ж саму людину, чи її лайфстайл. Якісь ось такі от елементи. Тому для нас, наприклад, це дуже важливо, тому ми для цього це і робимо, персоналізуємо наш дизайн інтер'єру чи дизайн будинку, щоб він був максимально підходящим і для цієї сім'ї, для цієї людини, щоб він закривав саме її потреби, щоб це не була просто штамповка, а щоб це була розроблена індивідуальна історія. Тому на зустрічі з клієнтом в нас є опитувальний лист, де є різні питання. Там є питання особистого характеру, тобто які хобі, які бачення, який стиль життя в людей. Інколи вони на це реагують трішечки з таким нерозумінням, навіщо вам це. Але, як я казала раніше, це краще допомагає зрозуміти клієнта, тому що наша суть – це зрозуміти максимально його потреби. Так, клієнт приходить, він оголошує нам свої побажання, свої бачення, що він хоче отримати в кінцевому результаті. Але нам потрібно зрозуміти ще його цінності, який його стиль життя. Наприклад, чи це пари, і вони там тільки вдвох постійно, чи тільки з сім'єю спілкуються і проводять свій час. Чи, наприклад, це сім'я, яка дуже любить спілкуватися зі своїми друзями, в них велике коло, які збираються кожні вихідні, як ми, наприклад, це робили для нашого проєкту House on the Hill, де в нас є велика зона і для барбекю, і потім зона така лаунж з пониженою терасою і з вогнем, де є басейн, де є велика тераса окремо з великим обіднім столом, де є багато місця всередині, тому що ця сім'я любить спілкуватися зі своїми друзями, вони їх запрошують кожні вихідні, і потрібно багато місця для спілкування. Наприклад, ось такі всі нюанси історії потрібно враховувати, коли ти розробляєш дизайн, тому щоб він був максимально функціональним, комфортним і стилістично відповідав бажанням і баченням клієнтів. Також мені дуже подобається включати якісь індивідуальні рішення, якісь інноваційні рішення, щось додавати оригінального, щось зробити кастомне, чи то фурнітура, чи то меблі на замовлення, якийсь декор, який буде персональним, або буде зроблена, наприклад, якась ваза з глини, зроблена саме людьми, які будуть проживати в цьому будинку. Інше питання, як часто ми будемо зустрічатися або спілкуватися для обговорення проєкту, та яким чином я буду отримати інформацію про прогрес проєкту. Ми вже трішки проговорили це в попередніх питаннях. Справді, ми відкриті для спілкування. Звичайно, можливо, не завжди це буде там зустрічі кожного дня чи кожного тижня, але якщо це потрібно, якщо в клієнта є бажання бути зануреним в кожен слідуючий етап, ми можемо, звичайно, комунікувати, або це нам потрібно. Наприклад, ми зробили план, давайте його розглянемо. Ми підібрали матеріали, давайте розглянемо. Ми підібрали інсталяцію, давайте розглянемо. Тобто, тому працюючи з нашою студією, ви будете завжди в курсі, як іде ваш проект. Завжди можете поцікавитися, завжди можете прийти, випити кави та подивитися, на якій стадії, що робиться, як розробляється і куди ми далі розрухаємося,
і скільки часу, наприклад, це займає. Ми завжди раді нашим клієнтам. Чи надаєте ви 3D-рендери або віртуальні тури по проєкту? На кожній етапі, починаючи вже від ескізу, у вас є візуалізації, у вас є рендери. Далі теж є можливість побачити все це в віртуальній реальності, походити по проєкту, подивитися, відчути, чому комфортно, чому подобається, чи не подобається. Як ви забезпечуєте, що проєкт дотримується бюджету та графіка? Як я вже казала, по завершенню, коли ми вже на останній стадії проєкту, чи то будівельного проєкту, чи то проєкту інтер'єру, ми розробляємо кошторис і так само ми розробляємо гант-схему. Тобто ми робимо схему для робіт. Так як ми можемо реалізовувати проекти в нашій студії, і так як в мене є досвід роботи з проектами і реалізацією їхньої, чи то маленькими, чи то великими, такими як школи, чи багатоповерхові будинки. І я знаю багато нюансів і проблематики, які можуть бути. Можливо, якщо людина нас не наймає на авторський нагляд або на реалізацію проекту, ця схема їй і не дуже і потрібна. Хіба що, якщо вона хоче контролювати потім там своїх працівників. Якщо вже ми йдемо на авторський нагляд, особливо якщо йдемо на будівництво, то обов'язково ми проробляємо ці всі етапи, ми робимо повне планування. Потрібно розподілити, які в нас етапи взагалі є роботи, які будуть перші, другі, які роботи мусять іти одна за одним, яка робота має бути зроблена до того, щоб зайшов слідуючий етап, які етапи можна законектити між собою, які можуть відбуватися одночасно. Скільки людей, скільки бригад ми можемо запустити одночасно, скільки вони помістяться чи не помістяться. Також на те, скільки часу займає взагалі будівництво і реалізація, і чи ми входимо в графік, дуже часто інколи це погодні умови. Ми не можемо зрівнювати, коли ми працюємо зимою, навіть якщо це інтер'єр, чи коли ми працюємо влітку. Тому що банально штукатурка, вона взимку, можливо, не має отоплення, чи його недостатньо, чи сиру, чи зайшла сирість. Тобто вона буде сохнути ось при нормальних умовах, вона буде сохнути там тиждень-два. В таких умовах вона, можливо, сохне місяць. Влітку, наприклад, навпаки, вона там висохне за тиждень, і ми вже перейдемо до обробки стін для нанесення фінальної штукатурки та покраски. Є моменти, які ми не можемо зрівнювати, і які можуть віддаляти чи пришвидшувати. Звичайно, коли ми вже знаємо це все, то я вже роблю запаси на деякі роботи, тому що знаю, що більш за все вони відтягнуться чи навпаки пришвидшаться. Взагалом багато чого прописується, робиться кошториси, підрахунки, але завжди є форс-мажори, завжди хтось не вийшов на роботу, хтось заболів, чи в когось інша якась робота, і він там ще не закінчив, він не може перейти на твій об'єкт. Тому що є підрядники, є субпідрядники. Якщо немає якихось форс-мажорних історій, то ми вписуємося в ті графіки, які ми говоримо нашим клієнтам. Але взагалом ми це все проєктуємо, ми це все продумуємо, ми це все розробляємо, ми домовляємося з людьми, робимо ці всі, пророблюємо, продумуємо ці всі етапи, складаємо це все в графік, візуал і показуємо людині. І в нас є, що на цьому тижні в нас такий хід робіт. Це дуже класно, бо тому що ти це все друкуєш, вішаєш в офісі, всі бачать, знають, коли проходить твій прораб, не знає, що потрібно робити, яка в нього зараз задача буде. І самі взагалі архітектори-дизайнери, які наглядають, які роблять авторський нагляд, вони знають, що ось нам потрібно підготовити. Там, наприклад, оцей матеріал нам вже потрібно замовити, тому що через тиждень будуть класти. Ось ці двері нам потрібно замовити, бо через 2 місяці їх встановлять. Тобто це навіть для самих дизайнерів, і це дуже важлива історія. Від цього, що ти вчасно замовив матеріал, вчасно підготував, вчасно побачив, вчасно привіз, це все теж допомагає, щоб ми містилися в графік, і всі наші, навіть і витрати теж. Ще було питання, як дотримуватися бюджету. Так само, на кожен цей процес є бюджет, який потрібно. Тобто, якщо людина, наприклад, наш клієнт не дає весь бюджет, який ми йому оголосили, зробили йому кошторис, дали і сказали, потрібна якісь сума. Якщо він її не може викласти зараз, він каже, я буду по частинам вам платити. Потрібно знати, яка тобі потрібна частина. І для цього ти працюєш між графіком робіт і бюджетом, і ти це складаєш все одне. І ти знаєш, що на слідуючий місяць у тебе буде
бути ось такі ось роботи, і тобі потрібно ось такий бюджет на ці роботи. І ти попереджуєш клієнта, що нам на слідчий місяць потрібна ось така сума, щоб завершити ось ці роботи. І клієнт бачить і розуміє, і ти бачиш, розумієш, і всі попереджені. Ось так якось ми дотримуємося графіку і бюджету. Чи можете ви пояснити переваги роботи з архітектором порівняно з самостійним проєктуванням? В Україні це дуже часта історія. Людина інколи може замовити проєкт, але кажуть, в мене є бригада, зять, сват, які мені його реалізують. Так само люди такі, так, я більш-менш розумію, знаю, ось так його треба зробити, такі стіни звести, такий фундамент. Чому це може бути негативно? Тому що ми не завжди знаємо нюанси. Не завжди, коли люди самостійно стартують будувати будинок, вони розуміють, наприклад, на якому ґрунті вони будують, де знаходяться їхні підземні води. Ось так сусід зробив, я теж так зроблю. Але не важливо, щоб сусіда пішла на стіні тріщина, тому що він не зробив армовий пояс, а звів дуже багато поверхів. Тобто є нюанси, які потім нам будуть виходити боком, і ми будемо платити за це набагато більше грошей, ніж коли б ми найняли архітектора, і він би нам спроєктував, зробив всю ревізію, інженер порахував би, який потрібно фундамент, які потрібні стіни, які перекриття і все таке інше. Тому що, наприклад, ми зробили 25, а потрібно було зводити, хотіли, щоб це були несучі стіни, і потрібно звести було їх на 38. Тобто, наприклад, залили плиту фундаменту, а можна було це все зробити чи сваями, чи стрічковим фундаментом. А це вже і час, і витрата грошей, це різна вже кількість матеріалів. Тому дуже часто ми можемо і зекономити, коли ми наймаємо архітектора. І плюс ми менше блукаємо, менше ходимо, вам дають конкретні рішення. І завжди, напевно, як клієнту приємніше, що ти прийшов, сказав, що ти хочеш бачити, показав, ти сказав, хочу ось таке якесь. І хтось за тебе це тобі робить, а потім каже, ось, дивіться, я зробив, оце ваше, отак воно буде виглядати. По тому, як бувало на різних фірмах, в різних ситуаціях, краще продумати. Краще продумати заздалегідь і краще наняти професіонала, хай він це зробить. Явно це буде краще за нас, коли ми не обізнані в цій темі. Ну що ж, останнє питання. Що мені підготувати перед нашою першою зустрічю? Бажано підготуватися. Бажано зрозуміти, оформити, які ваші побажання. Скільки, якщо це будинок, скільки кімнат, скільки ванних кімнат, які, наприклад, інсталяції ви хотіли би, що б ви хотіли би. Можливо, ви можете вже принести фото, файли з дизайнами, які вам подобають, щоб дизайнер краще розумів, чи студія взагалі працює в такому стилі і може це виконати. Так само можете подумати, який ваш бюджет. У нас, наприклад, в опитаному листі є питання за те, скільки відсотків ви б хотіли б інвестувати в кожну фазу. Наприклад, скільки відсотків ви б хотіли інвестувати в інсталяції, в матеріали, які ви хотіли б інвестувати в фасад, скільки відсотків свого бюджету в інтер'єр. Тому можна зрозуміти, що, наприклад, нам в фасад людина не хоче інвестувати великі гроші, тому нам потрібно зробити щось бюджетніше. В середині ми будемо витрачати вже більше, тому що ми будемо якісь вибирати дорожчі меблі. Є клієнти, які дуже спрямовані на енергоефективність, які хочуть бути максимально незалежними від вимикань світла непередбачених. Вони готові інвестувати велику суму саме в інсталяції, щоб у них був розумний будинок, максимально незалежний, наприклад, будинок. Звичайно, у нас є опитувальний лист, тому що в нас вже є пророблені питання, які нас цікавлять, які ми рахуємо, що вони є важливими, і ми його даємо замовнику, він може піти додому, спокійно над ними подумати, потім нам його принести. Це йому допоможе відкрити, тому що, можливо, є якісь аспекти, навіть якими він не замислювався, і це йому допоможе подумати над цим. Це не страшно, якщо ви не всі питання проробили чи продумали до того, як прийти на першу зустріч чи на другу. Ми вам допоможемо, ми наведемо, ми запитаємо все, що нам потрібно. Трішки подумати над такими аспектами перед першою зустрічю можна. Що ж, на цьому все. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, що я відповіла розгорнуто або, можливо, недостатньо на всі ваші питання. Про це пишіть в коментарях. Пишіть так само питання, які би ви хотіли, щоб я вам озвучила, щоб я вам розкрила, чи про що розповіла, про те, що з того, що ми не говорили сьогодні. Також не забувайте підписуватися, ставити лайк, щоб не пропускати нові відео та цікаві оновлення, які відбуваються в нашій студії. Також, якщо ви хочете зробити проєкт свого майбутнього будинку або дизайн для своєї квартири, чи реформувати той простір, який у вас є, то звертайтеся до нас. Ми обов'язково вам цьому допоможемо. Залишайтеся з нами. Далі буде тільки цікавіше.